Американські газоводобувні компанії Chesapeake та Southwestern об'єднують свої зусилля для кращого відповіді на зростаючий попит. Це злиття є першим великим об'єднанням газових компаній після хвилі консолідації в енергетичному секторі США, який досі був переважно спрямований на нафту. Це оновлення ставить Чесапік у більш вигідне положення для використання зростаючого світового попиту на американський зріджений природний газ з погляду ринку. Зріджений природний газ став особливо актуальним після воєнного конфлікту в Україні, оскільки Європа прагне замінити поставки російського газу, які здійснюються через трубопроводи. Чесапек запропонувала 6,69 долара за акцію Соус Очікується. Що угода буде остаточно укладена у другому кварталі після отримання схвалення регуляторних органів та акціонерів. Об'єднання цих компаній дозволить їм заощадити до 400 доларів мільйонів разом. Вони будуть видобувати приблизно 7,9 мільярда кубічних футів природного газу на день, випереджаючи нинішнього лідера компанію Екуте, яка видобуває близько 5,4 мільярда кубічних футів на день.